Основні ідейні положення та цінності зелених ідеології енвайронменталізму є насамперед те, що центральним компонентом всіх екологічних доктрин є концепція так званого сталого екологічного розвитку. Що ж таке цей сталий розвиток? Це насамперед мається на увазі такий розвиток, який дозволяє не забирати в майбутніх поколінь ресурси на користь теперішнього покоління. Власне, сьогодні вченими встановлено, що людство споживає природних ресурсів на 20% більше, аніж природа їх встигає відновлювати. Кожного року ми фактично споживаємо більше, і це зумовлює ситуацію, коли через певну кількість років наступні покоління можуть залишитися обділеними, і, власне, сталий екологічний розвиток – це той, який вводить баланс між доступом до ресурсів наших майбутніх поколінь, наших дітей, внуків і нашого сьогодення. Власне, для енвайронменталізму та цінностей зелених одним з ключових елементів є заміна антропоцентризму на екоцентризм, на повагу до всіх сфер екології і сталий розвиток. Також властивий так званий холізм, тобто розгляд світу як цілісність. І для в ідеології зелених дуже таким показовим моментом, неодмінною рисою всіх ідеологічних течій, є так званий апокаліпсизм, тобто від слова апокаліпсис, кінець світу. Власне, основні ідеї енвайронменталістів завжди стосуються того, що нам загрожує вимирання, нам загрожує екологічна криза, нам загрожує фактично в тій чи іншій мірі Армагеддон, і про наближаючу катастрофу, яка фактично буде надзвичайно руйнівною і може покласти край існуванню людству. Це фактично все є неодмінною рисою цих ідей. Також дуже вагомою рисою є екологічна відповідальність. Всі екологісти говорять про те, що ми сьогодні повинні бути відповідальними як перед природою, як перед навколишнім середовищем, так і перед майбутніми поколіннями. Також, окрім ідей, які стосуються суто екології, для всіх або для більшості екологічних і енвайронменталістських організацій властива така ключова суспільна тематика, як автономія індивіда, низова демократія, демократія участі, суспільна справедливість, рівність статей, прогрес без насильства. Дуже багато екологічних організацій велику увагу приділяють пацифізму, рівності статей, гендерної рівності. І в цьому вони дуже близькі до багатьох інших лівих ідеологій. Так само досить багато уваги приділяють загалом рівності гендерній вигляді там визнання прав ЛГБТ і так далі. Фактично все це є ключовими такими елементами ідейних концепцій зелених європейського континенту та загалом глобального заходу. В числі теоретиків енвайронменталізму є дуже багато письменників і дослідників, які створили знакові такі праці, які лягли в основу ідеології зеленої ідеї, енвайронменталізму. І перший пункт, який є зазначений в цьому слайді, може бути дискусійним, але багато екологів, багато екоактивістів вважають, що перші ідеї про загрозу глобальному людству, про вичерпання природних ресурсів за рахунок зростання населення, нераціонального використання людьми природних ресурсів, було висловлено ще відомим таким англійським священником, економістом Томасом Мальтусом, який ще в 1798 році написав есе про принципи народонаселення. Мальтус не був екологістом чи енвайронменталістом в прямому сенсі цього слова, але Мальтус сформував ключову ідею про те, що
рівень виробництва харчів, продовольства зростає в арифметичній прогресії, а рівень населення в світі зростає в геометричній прогресії. І людство скоро досягне стану, коли не буде що їсти. І це означатиме глобальні війни, насильство. І Мальтус навіть говорив, що це може навіть сприяти зменшенню населення землі. Так чи інакше, але ідеї Мальтуса сьогодні використовуються як дуже, скажімо, знакові, дуже вагомі елементи всіх відомих екологічних концепцій. Однією з перших праць, присвячених екологізму, була праця Рейчел Карсон, називалася вона «Мовчазна весна» про екологічну кризу в світі. Також досить відомими такими діячами були британський економіст, який народився в Німеччині, Ернест Фрідріх Фріц Шумахер, який дуже схилявся до буддизму і свою екологічну концепцію будував на основі гармонії природи, людини і загалом, в принципі, буддизму. Також досить відомим автором екологічних концепцій був Джеймс Лавлок, який написав кілька відомих праць під назвою «Гайя», 67 і деякі інші з цього ряду. Гайя – це земля грецькою мовою. Також досить відомим таким теоретиком екологізму був Пітер Сінгер, який написав працю «Звільнення тварин». Мюррей Бучкін – теоретик соціального екологізму анархічного спрямування. І, власне, в ідейних концепціях Бучкіна було зазначено про формування нового екологічного суспільства – екотопії, тобто як утопії якоїсь, але екологічної такої утопії, в якій мешкатимуть екогромади, які будуть існувати в гармонії з природою. Також досить відомим таким ідеологом енвайроменталізму є Дейв Формен, американський радикальний екологіст, який створив радикальну організацію Earth First або Земля передусім. І також ми поговоримо ще про одну з найбільш відомих таких сьогодні особистостей, яку не оминають увагою всі світові медіа, шведську екоактивістку Грету Тунберг. І можна сказати, що крім цього, є ще сьогодні дуже багато теоретиків, ідеологів і авторів, практиків, лідерів екологічного руху, який сьогодні перебуває на піку свого, скажімо, рухається до піку свого ідейного розвитку.